На центральній площі Кривого озера, яка називається Майдан Незалежності, стоїть пам'ятник Леніну, який бодрим шагом іде в світле майбутнє і дивиться обличчям в бік нічного клубу. А недалеко від Леніна майорить український національний прапор. Коротше, повна еклектика. Добре, якщо площа називається Майдан Незалежності, то незалежності від кого, якщо ми до сих пір не стали незалежними від рештків радянської минувшини? От люди ставлять питання, націоналісти особливо, варто позбуватися пам'ятників радянської епохи. Це кати українського народу, все таке. Я думаю, з такою ж справедливістю катами українського народу можна визнати ідеологів, які роблять нам кумирів і ставлять їх на п'єдестал, а потім, коли міняється ситуація, знімають їх і ставлять нових на п'єдестал. І за народні гроші ставлять пам'ятники кумирам, роблять культ, потім той же культ розвінчують, пам'ятники за народні ж гроші знімають і ставлять, знову ж таки, нашим коштом, нові пам'ятники тим, кого вони призначили героями України на цю епоху. Я думаю, пам'ятників радянської епохи не треба позбуватися, тому що пам'ятники – це ж об'єкти культури, а руйнування об'єктів культури – це ж варварство саме справжнє. Це частина нашої історії. Якщо ми їх позбудемось, то ця історія повториться. Бо практично ми викинемо цей період із нашої пам'яті, і він повториться. Тому що це така історична закономірність. Треба пам'ятати ту історію. І треба, я думаю, не знищувати оці пам'ятники, зняті з п'єдесталів, а створити цілий парк, так званий парк радянського періоду, де зібрати ці всі пам'ятники всяким Леніном, Сталіном, всяким Косіором. Ну і відповідно підписати таблички. Оце така-то, така-то людина, вона таке-то, таке-то робила, їй поставили пам'ятник при такій-то політичній кон'юнктурі. І написати, чому це неправильно і все таке інше. Але щоб люди бачили, щоб люди наочно бачили історію, відображену в оцій бронзі. Тому що позбуватися, перекреслювати, руйнувати – це не спосіб дії культурних людей. Кому ставити пам'ятники? Бендері, Петлюрі, Шухевичу? Чи може знов Леніну, Сталіну? Та всі вони були історичними особистостями. Кожен із них заслуговує, може, на пам'ятник, на відзнаку, на книжки, щоб про них написали. І на що вибирати між ними? Треба просто мати на увазі, що такі історичні особи були, що у кожного з них були свої погляди на Україну. Нехай ті погляди погані, хороші, але просто не треба ставитись до історії вибірково.